Привіт-привіт всім, хто любить Volkswagen T4. Зараз ми маємо Volkswagen 2,5 літри, 111 кВт, рік продукції 99. Пробіг маємо 441 тисячу. У нас світиться контролька інспекція, сервіс. Ця контролька означає, що ніби прийшов час на заміну оливи. Виробник автомобіля Volkswagen там хіба запрограмував раз на 15 тисяч, якщо не помиляюся. Або на 15, або на 20 тисяч. Я в своєму автомобілі роблю заміну раз на 10 тисяч. І попросту по якимсь часі виходить мені така контролька, інспекція так звана, на сервіс мастила. І попросту я її собі вичищаю, щоб вона мені не мішала, і далі собі їжджу. І зараз вам покажу, як то я то роблю. Це от треба мати комп'ютер, бо без комп'ютера то не зробимо. І інтерфейс, щоб підключитися до нашого комп'ютера, до автомобіля. Я то користуюся програмою Delphi 2016, так само 2015, але включаю то новішу. Ну так само двигуни, то я користуюся з автодати, бо в деяких автомобілях код двигуна тяжко прочитати, і то я собі попросту вибираю, наприклад, 99 рік, то буде Volkswagen, в мене буде Т4, двигун 2,5 літра, ТДІ, і то маємо наше означення двигунів, АЦХ, АХY і так далі. У нас то буде АХY, бо ми маємо 111 кВт. Щоб нам підключитися, то обов'язково треба включити зажигання так зване. То у нас відкрилася програмка. То ми вибираємо Volkswagen. Є Volkswagen. То мусимо взяти Т4. Т4. Вони йдуть до 2003 року, то нема різниці, який буде рік. Бо і так підключиться. І то у нас буде на самому кінці резет контрольки сервісовий. Сервіс інспекція. Оце, візьмемо сервіс мастила і інспекції. І то підключаємося. Тут під ОК нажимаємо. Чекаємо, поки підключиться. О, то маємо зараз. То візьмемо ключика, то виберемо тест. Пшив волання, відомості сервісову. Ну, то так само інформація різна пише. То читати всього не буду. Попросту то викасовую. Функція закінчена. Тепер можна виключити зажигання. Добре, то вийшло. І що, включаємо зажигання. Нашої контрольки вже немає. Заводимо двигун. І елегантно все працює. Сервіс не світиться, можна далі їздити. Ну і що, така проста процедура займає пару хвилин. І все готове. Дякую вам. До зустрічі. Па-па.